12-річна Діана Сурова навчилася в'язати патріотичні іграшки з початку повномасштабної війни Росії проти України. Каже, хотіла відчувати себе корисною. У її доробку близько 70 виробів, майже всі патріотичні. Зокрема, пес-патрон, бойові гусаки та танки. Спочатку я в'язала звичайні іграшки, потім мені захотілося зробити щось патріотичне, але я не знала, що мені робити. А потім всі почали говорити про біологічну зброю. І мені дуже захотілося взяти якогось гусачка чи когось ще, і ось зв'язала гусачка. А потім вже був патрон. Зв'язати одну іграшку Діана встигає за день. Вдома має свійських тварин, тож надихається й ними. Найскладніше мені дається для гусака – це деталі всі. Мені, я не люблю в'язати деталі, більше люблю в'язати тіло повністю. Якось був такий період, коли були гусачки, потім чомусь пішли патрони, були окремі замовлення танки з гусаками. Тобто біологічна зброя у вигляді іграшок найкраще розходиться. Військовослужбовцям Діана дарує іграшки, а якщо замовляє хтось з цивільних, то продає за символічну плату, а гроші відправляє на Збройні сили України. Тато дівчинки зараз захищає батьківщину на передовій. Зараз я в'яжу танк, теж заказаний танк. Його в'яжеться дуже-дуже просто, набираються петлі і все. Нині Діана встигає поєднувати навчання з захопленням. Дівчинка – відмінниця, а зі своїми виробами вже встигла здобути нагороди на конкурсах. Думали, що почнеться навчання і вже буде складновато, тому що часу менше, канікули, звичайно, більше часу. Під час навчання і дистанційні уроки, і завдання складно. Але йде замовлення, коли люди просять, особливо якщо військові, то знаходить час і в'яже. В'язати іграшки Діана збирається і надалі, поки Україна не здобуде перемогу, оскільки підтримка військовим потрібна весь час. Маргарита Галіч, Суспільне, новини, Запоріжжя.